прикордонники на Rapid Trident у Львівській області завершилися найбільші в Україні спільні міжнародні сухопутні навчання підрозділів ЗСУ та іноземних військових. На полігоні «Зелені берети» відпрацьовували основи ведення оборонних наступальних та стабілізаційних дій. Як це відбувалося, дізнайтеся з нашого сюжету. Ось і початок підготовки до тренувань. Прикордонники розмістилися ближче до лісосмуги, аби вкритися від очей супротивника. За легендою, ця місцина імітує справжній кордон, на який от-от очікується напад. І зелені берети повинні не дати ворогу зайти на нашу територію. Щоб все було наближено до реальних умов, кожен військовослужбовець оснащений спеціальною лазерною системою. Її використовує більшість іноземних армій під час тренувань. На солдата чіпляють датчики, а на зброю – лазер. Якщо промінь попадає на військового, то імітує попадання. Це новий досвід для прикордонників, оскільки участь у таких змаганнях вони приймають вперше. Особливість цих навчань, що якщо взяти, ми всі тренуємося окремо. Тут є можливість у взаємодії з нашими колегами з Національної гвардії, військової служби правопорядку, Збройними силами України спільно по єдиному задуму відпрацювати дії та вкотре підвищити рівень взаємодії. Також під час тренувань прикордонники задіяли і авіацію. Даний літальний апарат призначений для охорони державного кордону з повітря, значить, повітряного моніторингу державного кордону. Також є така можливість застосовувати даний літальний апарат на східних ділянках державного кордону з метою виявлення, скажімо, сил противника, техніки. А ось у цьому наметі здійснюється зв'язок зі штабом за допомогою супутникової станції. Військові мають можливість проводити аудіо- та відеоконференції або ж спілкуватися у телефонному режимі, як, наприклад, зараз. За усе це відповідає черговий роти. Тобто у функції чергового роти входить нанесення своєчасної обстановки на мапу згідно плану навчань, ситуації війни. Ведення бойового журналу та чергового зошита, в якого заноситься вся необхідна інформація, своєчасна доповідь черговому батальйону, зведеному батальйону, під якого наша рота. До складу роти входять 3 взводи інспекторів прикордонної служби, взвод вогневої підтримки, на озброєнні якого знаходяться міномети, танкові, протитанкові гранатомети, зенітні установки. Тобто він спроможний не тільки відбити наступ живої сили противника, але й вразити броньовані об'єкти противника в разі необхідності. Загалом у цьому році у тренуваннях взяли участь військові з 14 країн світу, а це приблизно 2500 бійців. Давид Берішвілі, Тетяна Витвінська, Андрій Турянський. Правда тут.